Вітання всім глядачам каналу. М. Студіо. Це програма Діалоги говорити. Ми будемо сьогодні про світле свято Христового Воскресіння з отцем Євгеном Фізером, священником Мукачівської парафії святого Мартина. Слава Ісусу Христу! На віки слава! Дякую за те, що прийняли наше запрошення. отже, зараз ми у великодньому часі знаходимося. В суботу вночі починається пасхальна вігілія. Поясніть, будь ласка, для початку, що таке Пасхальна Вігілія? Кожного тижня. Ми переживаємо Вігілію неділі. Тобто святкування неділі починається вже в суботу ввечері. Кожна неділя є Воскресінням Господнім, кожна без винятку. І ми розпочинаємо це святкування Воскресіння Христового вже в суботу ввечері, тому ми кожного тижня маємо в суботу ввечері недільну службу Божу. Тобто слово вігілія означає чування, означає якби таке очікування на щось, на щось дуже важливе. І неділя і інші урочистості мають свої вігілії. Тобто це очікування, це переживання в присутності Христа, так як Ісус Вециманському саду, коли звертався до своїх апостолів. Він каже, чувайте і моліться. І це, це чування в молитві. Воно розпочинається вже ввечері. І цю особливу вігілію має пасхальна тайна Воскресіння Христового. І вона починається в суботу ввечері. Це очікування на Воскресіння Христа. І ця літургія є дуже-дуже багата. Ми дуже часто чуємо чування, чувайте. Що це означає звичайною мовою сучасної людини? Це просто не спати, чи це щось інше набагато глибше? Російське слово бодрствуйте. Чувайте, це означає, перебувайте в тому духовному тонусі, тобто не розслабляйтеся, якщо так можна сказати, в духовному значенні. Тобто, будьте на. Скажімо так, на одній хвилі з Богом. Будьте в цій присутності Бога, не відходьте від Нього. А так насправді це чування це ціле наше життя. Завжди бути в присутності з Богом. Кажете, що Пасхальна Вігілія, нічна літургія, вона має особливості. Вона трошки не така, як ті, які є на щодень, як ті, які є в будні, не у дні Христового Воскресіння. Чим вона особлива? Вона особлива, тому що вона складається з чотирьох частин. Е, перша частина це літургія світла. Це дуже такий багатий обряд. Він розпочинається на вулиці, розпалюється вогонь. Цей вогонь символізує любов Божу, так як вогонь горить, так Божа любов горить до кожного з нас. І священик освячує цей вогонь і від нього запалює пасхальну свічку, яку так і називаємо пасхал. Така велика пасхальна свічка, яка потім. Використовується протягом цілого пасхального періоду, а також під час хрещень запалюється. І цю пасхальну свічку священник вносить до храму, в якому вимкнене світло, і співає світло Христове. Тобто це символ того, що Господь, який є світлом, входить в темряву нашого життя, входить в цей храм, який є в той момент ще в темряві, але символізує кожного з нас. І Христос як світло приходить в наше життя. І потім є дуже гарний спів, називається латинське екзультет, такий трошки довгий спів на початку цієї літургії, який… це стародавній християнський гімн, і він провіщає Воскресіння Христове. Це перша частина це літургія світла, друга частина це літургія слова. Літургія слова, так як є на кожній службі Божій, тільки зазвичай ми маємо одне читання, два читання, а тут є їх трошки більше, їх є дев'ять всіх разом. За рішенням священника може бути їх старого завіту трошки менше можна скоротити. Але це багатство в тому, що ми читаємо цілу історію спасіння від створення світу, гріхопадіння. Як Бог визволяє єврейський народ з рабства, з цієї неволі гріха. Тобто, в цій одній літургії ми чуємо цілу цю історію спасіння, як Бог веде свій народ і як Бог любить людину. Потім з Нового Завіту, Євангелія, проповідь це все вся є літургія слова. Третя частина це літургія хрещення. За давньою християнською традицією. Саме в перших століттях християн хрещення відбувалося саме під час цієї літургії, зазвичай хрещення дорослих. Вони готувалися протягом певного часу, зазвичай цей Катухуменат проходив три роки підготовка до хрещення. І в цю пасхальну літургію вони отримували хрещення. І зараз, якщо є дорослі до хрещення, деколи навіть діти, то хрестимо власне під час цієї літургії. Якщо немає хрещення, то є відновлення хрестильних обітниць, тому що більшість із нас були охрещені в віці, такому, коли ми ще не могли визнавати свою віру, наші батьки за нас визнавали. І під час цієї літургії ми відновлюємо наші хрестильні обітниці. І потім четверта літургія, як вер... четверта частина цієї літургії, як вершина, це євхаристійна літургія, це жертва Ісуса Христа, перемінення хліба і вина на тіло і кров, і уділення святого причастя вірним. Тобто, кожен може прийти до цього джерела і там насититись, там споживати Христове тіло і кров. І це ціле багатство цієї літургії в цьому полягає. Християни якось по особливому мають готуватися до великодньої літургії? Е, так, через чування, через те, щоб через молитву. Чому церква заохочує хоча б раз в році йти на сповідь і на причастя? Перед Великоднем сам. Так, саме ця Великодня сповідь. Е, хоча б раз в рік це такий надзвичайний мінімум. Це ми так говоримо, що е, для того, щоб не померти духовно. Щоб принаймні якось утримувати цей стосунок із Богом, якийсь мінімальний. Але людина, яка живе своєю вірою, усвідомлює, що цього дуже-дуже і дуже замало, що цього не вистачить і потребує сповіді регулярної. Чи дуже часто ми вживаємо слово паска, так? Рідко, коли в простій розмові кажемо Великдень Свято Воскресіння Христового, це більше такий офіціоз. Так кажемо Пасха буде Пасха в неділю, там через тиждень. Чому слово Пасха, ну Пасха зрозуміло, цих хліб Пасха. Звідки це походить? Розкажіть трошки. більше. Єврейське слово Пасха це песах. Єврейське означає перехід. Тобто євреї святкували кожного року перехід через Червоне море, вихід з цього рабства, неволі. І коли Христос Воскрес, то, власне, це була Пасха, єврейська Пасха. Ці всі події, встановлення Євхаристії, Його смерть, Його Воскресіння відбувалися під час єврейської Пасхи. І це є перехід, і це дуже символічно воно пов'язане, тому що Христос перейшов від смерті до життя. І для нас, християн, Пасха це, це не тільки хліб, це не тільки кошик, це не тільки страви, це не тільки обряд. Для нас Пасха це перехід до нового життя, тобто усвідомлення того, що я маю перспективу вічного життя, що маю надію на Боже Царство. що… Господь воскресше з мертвих, дав мені це місце в Божому царстві. І це є основне. Під час останньої вечері Ісус передав апостолам так багато речей, які Він хотів донести і до нас, очевидно. Він передав себе. Як це зрозуміти людям, які, скажімо, трошечки. Не настільки глибоко входять в цю суть, які, можливо, десь прагнуть знати більше. Розкажіть, як це все відбувається, як це все зрозуміти розумом, не знаю, серцем, душею, вірою, що для цього має бути? Певно, що розумом не вдасться цього зрозуміти, тому що Ісус сказав, це моє тіло, тримаючи в руках хліб. Хліб і тіло це щось дуже різне. А Ісус сказав, що це моє тіло, потім взяв чашу з вином і сказав, це моя кров. Тобто, розумом не зрозуміти до кінця, але серцем можемо приймати це і вірою, приймати, що це воно так є. І це найбільший дар, який Господь для нас залишив. Це його присутність, тому що. Різні його об'явлення пізніше, чи там об'явлення Пресвятої Діви Марії, це певні послання, які Господь дає через Марію, через святих. Але в Євхаристії це не послання, але це він сам, це його жива і реальна присутність. І тому для церкви, для кожного християнина це є найцінніше, це є найбільший дар, яким, е, яким ми можемо насичуватись і. Ми можемо це робити. Ми маємо цю можливість, маємо доступ до Євхаристії. В радянські часи цього не було. Так багато людей не могли сповідувати свою віру, не могли йти до сповіді, до причастя. Зараз, будь ласка, є така можливість. Навіть попри карантин можна? З дотриманням карантину. Дотриманням всіх карантинних так. вимог. Так, умови карантину, і те, що Закарпаття не вийшло з червоної зони, як накладає свій відбиток на служіння зараз? Так що ми маємо дозвіл на проведення богослужінь, тобто якоїсь заборони ми не маємо, тільки з дотриманням карантинних умов. Тобто ми це дотримуємо, щоб була дотримана дистанція, щоб кожен був в масці обов'язково. І так воно дійсно є. Люди цього дотримуються, тому що цінують, що можуть прийти до храму. Ми маємо досвід минулого року, дуже такий. Важкий досвід, але думаю, що важливий, який нам дає вже на ці роки певні плоди, цінність, що важливіше не цей кошик, не ці прибирання, які є перед Пасхою, але важливий сам Господь, який приходить у моє життя. Як ви пережили минулорічний Великдень служіння в при пустій церкві? Було важко, але з іншої сторони. Це було щось нове, якесь нове пережиття. А в той самий час е, такий спокій, тому що е, нічого надзвичайного, якби нового не відбулося. Та сама літургія, Господь приходить, е, Він Воскрес, Він живий, Він з нами. Так, участь людей є також дуже важлива для нас. І це було таким сумним. Але я думаю, ви відчували присутність, правда? Так, Online. ми відчували. Для вас Великдень це що? Великдень. Так. Великдень це той мир, який дає Господь. Тому що мені Великдень так асоціюється із словами Христа, коли Він приходить до апостолів каже їм: Не бійтеся, прийміть Святого Духа. і… Для мене Великдень це цей дар миру, щоб не боятися різних подій, які можуть бути в нашому житті, якісь важкі моменти, навіть страждання. Господь приходить і каже: не бійся, я з тобою. Добре, як не боятися зараз, коли багато хвороб, коли великий рівень злочинності, коли ну, маємо те, що маємо, як казав один із наших президентів. Думаю, що все залежить від е, того близького стосунку з Богом. Якщо людина глибоко переживає свою віру, якщо для неї віра це не обряд, тому що е, обряди, ці, які ми маємо, ці посвячення кошиків, так, багато людей прийде на Великдень, щоб посвятити. І вже тепер нам дзвонять, постійно питають, що, е, коли буде освячення. Для таких людей це е, дуже важко е, переживати якісь труднощі в житті, тому що тоді людина зосереджується не на Богові, але на проблемі. Натомість людина віруюча, глибоко віруюча, е, яка кожного дня живе в присутності Бога, принаймні пробує це робити, бо не завжди це нам вдається, але пробує, намагається. То вона ставить не страждання, не цю проблему в центрі, але Бога. А страждання воно залишається тільки воно якби, є трошки збоку. Я знаю, що Господь є зі мною і в цьому стражданні. що якби на першому місці Бог, а не ця проблема. Ви згадали про те, що багато дзвонять вам щодо посвячення. Так? Давайте трошечки відійдемо. Що треба ставити в кошик? Тому що ну, багато хто це питає, багато. Кожна родина має якісь свої традиції. Але що якби, схвалено церквою? Що є основа, що там має бути? І чи взагалі це має бути, і чи кошик має бути, чи це наша Закарпатська лише традиція, так? Це наша традиція. Думаю, що слов'янська традиція, не тільки закарпатська, тому що є вона в цих наших країнах, також і в сусідів наших деяких. І чи він мусить бути, він не мусить бути. Тобто в літургії такого, як освячення кошиків, немає. Це є додатковий обряд, додаткова молитва, яка є для нас, для наших тут країн приготовлена. І ця традиція не є поганою, вона є доброю, тому що це християнська традиція. Вже сама саме добро є в тому, що це християнська традиція, це не язичницька, не якась там. Поганська. Але знову ж таки, що є основне, чи цей кошик, чи Господь, який приходить в Євхаристі, який приходить під час літургії. Це важливо, щоб кожен для себе вирішив. І що ставити, то в цьому обряді освячення великоднього кошику: ми освячуємо Пасху, тобто сам цей хліб, освячуємо яйця як символ нового життя, освячуємо. М'ясо можна поставити, сіль, здається, так можна поставити, а все інше це вже додатки на свою фантазію. Ну, всі майже носять вино, так? Ну, різні там ще Це Наша Дитячі традиція кошики. закарпатська, тому так. що в нас багато вина на Закарпатті. Так. І ще ну, не можу вас просто не запитати. Дуже часто люди приписують освяченим стравам, свічкам, ну, воді, не знаю, ледь не якісь магічні. Дібності, властивості. Можливо, це я дуже неправильно вас питаю, але ну, тим не менше, ось кажуть, так, якщо поїсти писаночку, не можна викидати бо то ботосяченої. Як поводитися, що робити з цими всіма ось речами, які освячені в церкві, так? І в тому числі з пасхальними стравами. І знову ж таки, ну, насправді це не про магію зовсім, і не про якісь там чарівні властивості, тої писанки, чи свяченої води, чи свічки, чи ще чого. Так тепер, поки ви говорили, я роздумував над цим, і таке мені прийшло порівняння така думка, що кожен християнин в хрещенні став посвячений Богові. І тоді дивіться: якщо людина так дуже дбайливо ставиться до того, щоб не викинути, не викинути якусь посвячену річ, там, цю шкарлупу з яйця чи ще щось, да, бо це посвячене в церкві. А не дбає про своє серце, яке є посвячене Богові, і так, умовно кажучи, викидає його десь на смітник, тому що там є якесь зло, гріхи, з якими людина не справляється і не працює над ними, то це абсурд. Тобто, перше основне це дбати про своє серце, тому що ми є посвячені Богові. Натомість ці речі треба трошки так ставитися до них трошки легше до цього всього. Те, що є посвячене Богові, якісь речі, там, наприклад, розарії, ми посвячуємо, чи якісь статуетки, фігури, то ми їх не викидаємо, звичайно, у смітник, тому що це речі, які нам прямо символізують присутність Бога, так, якийсь хрест, наприклад. Натомість їжа, її треба споживати, її треба споживати завжди і не викидати. Не тільки якщо вона посвячена, а навіть якщо не посвячена. Ви як будете святкувати цьогорічний Великдень? На літургії? Я маю дві літургії, одну в циганському таборі буду мати ввечері, і потім в Кафедральному соборі разом з єпископом будемо служити. Літургії, потім в неділю також три святі Меси. І планую більше бути в е, читанні Слова Божого, щоб ці події, які відбувалися тоді, пропустити через себе. Бо можемо комусь щось дати, якщо ми це пропускаємо через себе. А з дитинства яким ви пам'ятаєте Великдень? Коли ви були ще маленьким хлопчиком, не отцем євгеном? Е, ну, з дитинства в більшості було формальне формальний великдень? В більшості це було, от, власне цей кошик, е, це посвячення цього кошика, і не було цієї цінності самої літургії, сповіді, Євхаристії. Цього, на жаль, не було. Але потім з часом до цього дозрівали. Як ви змінили це все? Що, що за ну я знаю не що, хто заставив вас це змінити? Ви пам'ятаєте цей момент, коли все змінилося? Так, але це, напевно, але інша Але це інша тема. програма, інша я думаю, що програма. ми її обов'язково зробимо. Добре, а чи що скажете закарпатцям на сам кінець? До Великодня. Бажаю прийняти цей мир Господній, який приходить в наше життя, і почути цими своїми духовними вухами, почути від Ісуса не бійся. Не бійся, що ці труднощі, ці проблеми. Ці навіть страждання відбуваються в твоєму житті. Господь їх не забере, тобто Він їх не викреслить із твого життя, і з мого життя. Вони будуть тільки коли ми є в ньому і з ним, то ми зовсім інакше можемо їх пережити, пережити в Божій благодаті. І цього хочу всім побажати. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, це була програма Діалоги. Тож не бійтеся, як каже Отець Євген, довіряйте і все буде добре.